Сина прессингуй, прессингуй, не давай вдарити, забирай. Прессингуй. Забирай. Допомагай м'яча забирати, за, рухайся. Давай. Сина Бориса Клев, забирай. Наступай, забирай, молодець. Не спи. Давай бий. Борешся, борешся, син. Прискорюй. Швидкість. Нападай за м'ячом, швидше. Назар, вертайся, є м'яч, став його, ходи. Сина, на м'яч дивися, на м'яч дивися. Все, бігу. Забирай. Забирай, забирай. Швидше за м'ячом. Давай, зміщайся, давай, Влад, давай. За м'ячом назад не спи! Сина забирай. Забирай. Давай, сина, удар. Назад, назад. Сина, треба було собі чуть помогти. Швидше. Забирай м'яча. М'яча забирай, швидше розверни. Давай, давай. Назар, забирай м'яча, не спи. Забирай. Забирай. М'яча забирай. Давай, Влад. Влад, мутайся, обводь, обводь, зміщайся. На м'яч дивись. Зміщайся. Забирай. Давай. Забирай, Влад. Назар. Забирай, Влад, давай. Давай. Пустив у рот. Швидше назад смістись. Забирай м'яча.